Zest доповнить вашу програму краси. Знайди свій Beauty Zest. Зараз, де б ви не були, ви відчуєте себе вдома. Адже слова цієї пісні знає кожен з нас. Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі дої, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Бо ми кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець, ще доти нашими серцями розпали тисячі сердець. Україно, Україно, після далечі дорі, вірне серце твого сина я кладу. Нашому бенду за таке прекрасне виконання легендарної пісні. Володимире, а яке твоє припущення? Чия це може бути пісня? Ця пісня має особливе місце в серці кожного українця, тому це може бути будь-хто. Володимире, дякуємо вам дуже. Наталю, в тебе сльози просто текли рікою. Неймовірно красива музика через це. Прекрасна пісня. На мій погляд, одна з найкращих пісень точно про Україну. Більш за все я спостерігала, напевно, що за Колою. От, я можу сказати, що вона могла в дитинстві любити цю пісню. Я думаю, що Іван, як музикант, ну, не міг не звернути увагу, хоча він працює зовсім в іншому стилі. І сьогодні це не його стильова музика, але в нас у всіх було дитинство. Це може бути ця пісня. Але там щось було про подорож. От щось, думаю, не Іван. Може бути. Може бути, або і в тебе теж було дитинство. Тому не знаю, не можу сказати. Давайте Кола. Моє припущення – Кола. Добре. Настя, це могла б бути і твоя пісня. Мені б дуже хотілося, щоб це була моя пісня, бо я обожнюю цю пісню. Стосовно своїх припущень, мені здається, що це Жан. Мені здається, що ця пісня найкраще підходить для того, щоб зібрати всю волю і силу всередині себе і відчути міць українського народу.
Коло прийнято. Жане. З моєї точки зору, це пісня Івана. О, нічого собі. Тому що дійсно в тому, що він сказав попередньо, з приводу того, що він мандрував, я так розумію, що скоріш за все мандрував по Україні. Я думаю, що ця пісня, вона дуже класно лягає на цей контекст. Він казав про подорожі. Дійсно, я додаю, просто підтримую. У нас вже команда тут сформувалася. Тобто, а Іван так вміло переводив на вас стрілки з колою? Ми розуміли, що... Ми всі розплутуємо або заплутуємо. Зараз ми тебе розплутуємо. Це ж гра. Людина, яка була в Верховній Раді, так просто її не заплутати. Тому... Версія прийнята, тобто ти вважаєш, що це Іван Клименко. Я вважаю так. Це прекрасна пісня, насправді, я погоджуюсь абсолютно з тим, що це така вічна пісня, яка, я думаю, що буде жити багато століть. Для мене десь 50 на 50 між Колою і Жаном. Ми з Колою давно знайомі, і дивно, що я нічого не чув про цю пісню від неї. А що стосується Жана, то я думаю, що Жан казав, що це пісня про спорт, і, можливо, якраз перед змаганнями саме така патріотична музика надихає, щоб привести цю нагороду. Тому тут хай буде Жан. Жан. Так. Прийнято. А я нагадую, що триває щотижневий челендж пісні «Мого життя» з актуальною А і маскою. Завантажуйте маску в IG каналу 1+1 Україна. Скануйте обличчя, як зазвичай ви це робите, і штучний інтелект АІ визначить пісню вашого життя. Завантажуйте пісню, відмічайте в себе на сторінці торговельну марку «Зест», 1+1 Україна, та мою сторінку «Косача», та беріть участь у розіграші річного запасу вітамінів торговельної марки «Зест». А також кожен, хто приміряє маску, отримує промокод на покупку другої упаковки вітамінів «Зест». Шукайте умови конкурсу на сторінці в Instagram 1+1 Україна в закріплених повідомленнях. Дізнавайтеся, якою є пісня вашого життя, та вигравайте корисні подарунки від торговельної марки «Зест».